Валерія – 11-класниця однієї з ужгородських шкіл. Вже визначилася з професією. Мріє стати психологинею. Спочатку планувала вчитися у виші Києва чи Львова, але через війну розглядає для вступу і закордонні заклади. Готуватися почала заздалегідь. Я готуюсь до репетиторів з підготовчими книгами. І ми досі не знаємо ЗНО чи НМТ у нас буде. І це нас путає. Якщо буде НМТ, то предмети ніхто не обирає, а якщо ЗНО, то базові, тобто українська мова, література, математика, історія, англійська мова. НМТ набагато легше, і до нього легше готуватись, ніж до ЗНО. От, то ми ще не знаємо. По ДПА я, чесно, не цікавилась, не знаю, але більшість кажуть, що ДПА не буде цього року, так як і минулі два. До закінчення навчального року залишається семестр, а випускники й досі не знають чітко, що буде – ЗНО чи мультипредметний тест, чи відмінять ДПА. Такі ж питання хвилюють і їх батьків. За коментарями міністра освіти пана Шкарлета, ЗНО залишається так, як і було в цьому році. Так, зараз ми ще допрацьовуємо ці матеріали, які нам надіслало Міністерство освіти і науки, так, і з рекомендаціями щодо проведення мультипредметного національного тесту. Мова йде про те, що чи зняти математику, чи не зняти математику, чи залишити, чи не залишити. Але міністр наполягає на тому, що всі предмети обов'язкові – українська мова, історія України, математика – залишити обов'язково, тому що без них, наприклад, важко буде дітям зорієнтуватися у виборі тієї чи іншої професії. Так? І мова йде про те, що будуть додаткові. Так, з додаткових предметів, таких як фізика, хімія, біологія, можуть вже обирати собі наші випускники, тобто 11 клас, той предмет, який вони захочуть. Очільниця профільного департаменту каже, як вирішить питання з електроенергією, почнуть активну підготовку на освітніх каналах ЗНО та компанії «Х'юмен». Цьогоріч залучатимуть якомога більше учнів, аби надати конструктивну допомогу для успішного тестування. ДПА так само зараз вирішується це питання. Міністерство буквально має на днях нам надіслати чіткі рекомендації, вказівки щодо ДПА. Скоріше всього, що воно залишиться так, як на тому рівні, на якому воно було. І це правильно є, тому що якщо, наприклад, учням не мотивувати їх, не стимулювати до того, що навчання – це є основний вид діяльності їх, та, то воно, звичайно, не дасть їм кінцевого результату, того, на який вони будуть претендувати. Не будуть відміняти, але це ще має бути проведено на уряді питання, Кабінету міністрів пролонговано, і ми будемо мати кінцевий результат. Мар'яна Марусинець запевнила, повідомлять одразу, як тільки стане відомо все про вступну кампанію 2023 в Україні.